Радіо Україна та світу. Дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Ролі розписані. Новообрані депутати розробили сценарій урочистого засідання Верховної Ради. Хто головуватиме? Синьо-жовте свято – найбільші, найвищі та навіть живі. З якими стягами Україна відзначила День прапора? Купуй газ улітку. Українцям пропонують запасатися блакитним паливом на зиму за зниженою ціною. Як працює схема? Здирники в мережі. Американські міста потерпають від масових атак хакерів. Що дешевше – боротися чи відкупитися? Україна відзначає День прапора. На загальнодержавному рівні свято запровадили у 2004 році. Відтоді щороку, 23 серпня, о 9 годині починається офіційна церемонія підняття державного прапора України в Києві та інших містах і селах. Піднімали стяги сьогодні. В урочистій церемонії на Софійській площі уперше взяв участь новообраний президент Володимир Зеленський. Особливістю святкування стало присвоєння почесних найменувань підрозділам Збройних сил. 92-й окремій механізованій бригаді почесне найменування імені кошового атамана Івана Сірка. Та надалі іменувати її 92-га окрема механізована бригада імені кошового атамана Івана Сірка. Стрічку з почесним найменуванням отримує командир бригади полковник Володимир Кокарєв. З Днем державного прапора українців привітав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Політик пообіцяв докласти максимум зусиль, аби в людей з'явилося більше приводів пишатися своєю країною. Шановні співгромадяни, вітаю вас зі святом державного прапора і Днем Незалежності. Я вірю, що з кожним роком в нас буде більше приводів для гордості за наш прапор і країну. В Україну обов'язково повернеться мир. В суспільстві запанує безпека і добробут. Люди матимуть стабільну роботу і гідну зарплату, низькі тарифи, медицина буде якісною і доступною. А головне, люди матимуть впевнене майбутнє. Це все те, що наповнює людей гордістю за свою країну. І ми докладемо всіх зусиль, щоб цього досягти. Вшановували державний прапор сьогодні по всій Україні. Де і як святкували, дивіться у наступному матеріалі. В Запоріжжі на Хортиці синьо-жовтий стяг підняли на кургані біля музею запорозького козацтва. Це один з найвищих флагштоків в Україні – 90 метрів над рівнем Дніпра. Право підняти прапор надали командирам 55-ї окремої артбригади та ще кільком учасникам бойових дій на Донбасі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув за цей прапор і за незалежність. Прапор України – ну це символ, який об'єднує всю державу, всю країну. Його підіймають під час перемог наші спортсмени. З ними йдуть у бій наші бійці. Синьо-жовтими кольорами сьогодні засяяло і місто Дніпро. Більше 300 прапорів розвісили у вікнах міської ради. Сотні прапорів заполонили сьогодні і Золотоношу на Черкащині. Українські стяги на центральну площу міста винесли військові. Як нагадування, що ми святкуємо в той час, коли на Донбасі триває війна за вільну та неподільну Україну. Ми не забуваємо про своє оце коріння, про свої оці звичаї і традиції, тому що ми Україна, ми єдині, і наша сила в тому, що ми бережемо свої ці традиції. І сьогодні, я думаю, нам це вдалося. У Харкові День прапора відсвяткували флешмобом. Біля пам'ятника Незалежності з літер склали вислів «Харківщина вітає з Днем прапора». День прапора і День міста за правом сьогодні відзначаємо в один день, тому що багато харків'ян і військових, і волонтерів, і діячів культури, і спортсменів, і науковців, і промисловців, і хліборобів, і медиків своїм трудом прославляли велич українського прапора. І в найтяжкіші часи саме Харків довів, що він вартий того, щоб жити під синьо-жовтим стягом. Тому сьогодні ми, як завжди, зустрічаємося з усіма, адже це свято об'єднуюче, яке надихає, яке сповнює сил, яке сповнює нас гордості за свою країну і надихає нас на нові зрушення, на нові перемоги. Спортсмени прийшли зі своїми нагородами. Кажуть, відчувають гордість за Україну, коли під час змагань на знак перемоги піднімається синьо-жовтий стяг. Я відчуваю гордість за себе, за свою країну, показав свій результат. Я представляю Україну серед інших країн, показував це тим, що Україна теж достойно виступає на соревнованнях. На Львівщині влаштували масштабну ходу. На площі перед ратушею Дрогобича зібралися
студенти, скаути, учасники АТО та сотні жителів міста. Вони пройшлися вулицями та поклали квіти до пам'ятників. Хвилиною мовчання згадали загиблих героїв сучасної історії. Учасники бойових дій розповідають, для них український прапор став справжнім символом свободи. Прапор – це не просто символ. На фронті ти розумієш, наскільки він важливий, тому що для тебе він життя. Коли ти бачиш наш прапор, ти знаєш, що ти живий. Флешмобом вшанували державний стяг і в Івано-Франківську. Сотні містян на площі перед міською радою вишукувалися з аркушами паперу блакитного та жовтого кольорів, аби утворити живий прапор. Я впевнений в тому, що у нас прекрасне майбутнє, що ми будемо прекрасною, сильною, потужною, заможною країною. І про це хотів би сказати, щоб пам'ятали всі. Степан Волковецький – один із тих, хто цього дня, 28 років тому, з групою народних депутатів вперше вніс синьо-жовтий український прапор у сесійну залу Верховної Ради. Відтоді, каже, щороку вивішує стяг у своєму вікні. Моє побажання, щоб ми, наші громадяни, найперше жителі Івано-Франківська, щоб ми на День прапора встановлювали у себе, в квартирі, у вікні синьо-жовтий прапор. Для мене це синьо-жовтий прапор – це символ моєї національної гідності. Синьо-жовтий прапор для українців за останні 5 років став справжнім символом незалежності та незламності нашої держави. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, Світлана Шекера, Олександр Яновський, Павло Тимошенко, Жанна Дудчак, Зиновій Автанас, Олена Менделюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер». Український прапор сьогодні з'явився і на центральній площі Брюсселя. Там долучилися до загальноукраїнського флешмобу. Святкування на власні очі бачила Олена Зоріна. Прапори країн ЄС, Євросоюзу і рідний. Бельгійський у Брюсселі чи не на кожному кроці. Біля державних установ, дипломатичних представництв і просто посеред вулиці. Але сьогодні й український стяг замайорів у серці Європи. Святкування на честь Дня українського прапора починаються із самого ранку. Під українським посольством збираються люди у вишиванках, представники української громади і дипломатичного корпусу. Все задля урочистого підняття прапора. Це символ єдності, це символ боротьби за незалежність України. І станом на сьогодні ця боротьба не завершена. Ви прекрасно знаєте, що ми не можемо бути спокійними без того, щоб Крим, який був незаконно анексований, не повернувся в Україну, і території, які під окупацією, не знайшли свій мирний час. А це вже Гранд Плас, центральна площа Брюсселя. Зазвичай тут натовпи туристів. Саме тут сьогодні розгортають український прапор. Хотіла сказати, що ось ми українці, ми єдині у всьому світі, ми підтримуємо одне одного і завжди готові підтримати. Так як я зараз проходжу практику в дипломатичній місії при Європейському Союзі, звичайно, я долучилася до цього свята як справжня українка. А от українка Раїса вже тривалий час мешкає в Німеччині. Приїхала до Брюсселя зі своєю туристичною групою. Не стримує емоцій, побачивши рідний стяг. Погляньте, це українці з Бельгії і туристи, і в них український прапор. Жінка каже, вдома буває раз на півроку. Нагадує про батьківщину, у Німеччині вишиванка. А от українського прапора немає, бо він її дуже розчулює. Я зразу буду плакати. Дуже, дуже важливо, да? Мої діти в Україні, моя сім'я в Україні. Для мене дуже важлива Україна. Заради фото з рідним символом Раїса навіть зупиняє екскурсію. Український прапор сьогодні тут аж надто популярний. Із Брюсселя Олена Зоріна, Євгеній Камінський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Скільки років українському стягу, де він замайорів уперше та що насправді означають його кольори? Історію нашого прапора досліджував Руслан Смещук. Київ – Національний інститут історії України. Стяги махновців поруч із полковими прапорами царської доби, на яких є національні елементи. Це виставка до Дня прапора України. Є тут і новіші експонати, але справді унікальні. Перед нами це прапор 55-го полку окремого зв'язку. Частина 70-425 – це перша частина і перший полк, який прийняв присягу на вірність Україні. Це було на початку 1992 року, взимку, в січні. Але цей полк, яким він командував, готувалася спроба перевороту в Москві, так само готувалася вона в Києві, готувалося заведення військ
з території Росії. І цей полк разом зі своїм командиром добровільно зголосилися на те, щоб готові були йти на Київ і захищати вже незалежність. Але головний прапор країни можна побачити не в музеї, а ось тут, у холі Верховної Ради. Сьогодні на цей режимний об'єкт водять екскурсії. Жінки Народного руху його взяли, літок пошили. Ми передали його прихильникам руху. Вони пішли на Софіївську площу, там його святили. Освятили Київський митрополіт Володимир Романюк. Цим прапором вони прийшли до парламенту 24 серпня 91-го року. 24 серпня 1991 року його внесли до зали українського парламенту. Потім навіть на величезній картині відобразили акт державотворення. Зараз полотно у холі Верховної Ради. Але це не перша поява синьо-жовтого перед широким загалом. За рік до цього, ще за часів СРСР, з ним по Києву маршували прихильники незалежності України. А трохи раніше двоколор замайорів тут, на площі Ринок, над Львівською ратушею. Це було надзвичайно урочисто, панувало велике піднесення. Люди з захопленням дивилися на цю вежу, на якій обрані троє чоловік піднімали прапор, український національний прапор. Для нас це було символом відродження України. І це було незабутнє переживання для тисяч і тисяч людей, які заповнили всю цю площу. Обнімалися, цілувалися. Якщо ж брати історичні часи, то саме тут, на Галицьких землях, український сучасний прапор і з'явився у 1848 році за часів Австро-Угорської імперії, до складу якої входили землі сучасної Західної України. Кольори Галицького князівства стали основою для створення національного українського прапора. Ще від середньовіччя в Галичині активно використовувався образ Галицького золотого лева в синьому полі. А для того, щоб простому народу пояснити, з чим пов'язана саме така кольорова гама, йому запропонували таку версію, щоб не вдаватися в складні оці суто історичні там геральдичні і вексилологічні формули, запропонували пейзажну картинку. Причому таку дуже приємну українському серцю. Золотий пшеничний лан і над ним синє небо. Відтоді жовто-синій побував у космосі, на полярних льодовиках, під водою та на найвищих гірських вершинах усіх континентів. Зі святом національного прапора вітають Руслан Смещук, Христина Гашенка, Вадим Ривун та Юрій Голубінка. Вся редакція подробиць телеканалу «Інтер». А у Харкові сьогодні патрійне свято. Місто відзначає 365 років від дня заснування. Харків'ян привітали в опозиційній платформі «За життя».Ополіцейські побажали їм благополуччя та миру, а місту – розвитку та нових горизонтів. Нагадаю, 23 серпня Харків також святкує і день визволення міста від нацистських загарбників. У парламенті сьогодні обрали нове керівництво, щоправда, лише для урочистого засідання. Хто сидітиме у президії, знає Юлія Жешко. Засідання підготовчої депутатської групи розпочалось з питань, які залишились невирішеними від учора. Зокрема, щодо кількості та назв майбутніх парламентських комітетів. Одразу було запропоновано перейменувати і об'єднати комітет з питань реінтеграції Донбасу, що надзвичайно обурило представників опозиції. Затвердити кінцеву назву цього комітету в такій редакції. Комітет з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономній Республіці Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин. В опозиційній платформі «За життя» наполягали на тому, щоб комітет залишився самостійним, але вимогу опозиціонерів не підтримали, проігнорували і наступні пропозиції. На жаль, наша пропозиція не була підтримана. І крім того, ми висловлювали категоричне заперечення щодо скорочення предметів ведення Комітету свободи слова. І ми пропонували питання інформаційної політики залишити саме в Комітеті свободи слова. На жаль, наші пропозиції не були підтримані. Тож участі в голосуванні з трьох питань опозиціонери не брали принципово. Кажуть, після таких рішень комітети практично втратили свої повноваження.
Ми не голосували з цього питання, тому що не було враховано наших пропозицій, які, зокрема, стосуються необхідності створення окремого комітету з комплексного вирішення проблем Луганської і Донецької областей. Був фактично порізаний комітет зі свободи слова, який зараз має дуже мало повноважень реальних для того, щоб насправді захищати свободу слова в країні. Замість того, функції цього комітету були перекинуті в інший комітет. А далі засідання присвятили виключно організаційним питанням до урочистої сесії Верховної Ради 29 серпня. У профільній підгрупі винесли пропозицію обрати керівників тимчасової президії першого засідання. Разумкова Дмитра Олександровича як голову підготовчої депутатської групи, Стефанчука Руслана Олексійовича від політичної партії «Слуга народу», Іоффе Юлія Яковича від політичної партії «Опозиційна платформа за життя», Кожем'якіна Андрія Анатолійовича від політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Новопризначені керівники головуватимуть на першому пленарному засіданні по черзі. Її порядок визначатимуть залежно від кількості мандатів, які отримала політсила. Тобто першими вестимуть засідання представники «Слуги народу», а другі в черзі – представники «Опозиційної платформи за життя». Це прописано в законі про регламент Верховної Ради, тому із цим майже ніхто не сперечався. Окрім представників партії «Європейська солідарність». Там заявили, що у президії замало жінок. Були зауваження, що гендерно в нас ця тимчасова президія не витримана. Потім голосували за претендентів у рахункову та підготовчу групу. До останньої увійшли 8 представників від «Слуги народу» та 2 від «Опозиційної платформи за життя». Серед них Юрій Павленко та Олександр Пузанов. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Також головуючий на засіданні Дмитро Разумков дорікнув народним обранцям, мовляв, ті самовільно просвоюють собі комітети, кабінети і місця у сесійній залі. Я звернувся і колеги підтримали пропозицію, щоб апарат Верховної Ради в подальшому не допустив такої поведінки майбутніх народних або діючих народних депутатів. Наприкінці засідання анонсували наступні збори. Вони відбудуться за 2 дні до першого засідання парламенту. Присвятять час не менш важливим темам. Будуть визначатися питання порядку денного першої сесії, будуть визначатися питання підготовки роботи в залі, функціонування системи Рада. Ми проти того, щоб зберігалася ганебна практика, коли більшість голосувала чужими картками і в минулому скликанні, але попереднє керівництво Верховної Ради зробило все для того, щоб всі 5 років ця практика ганебна зберігалася. І саме зараз є можливість відійти від цього і створити прозорий процес голосування, за що ми, звичайно, «Опозиційна платформа за життя» виступаємо. Крім того, ми не хотіли б чути звіт Парубія, це зрозуміло, тому що ми його чули багато 5 років. Ми вважаємо, що було б дуже добре, якби він звернувся у відповідності до закону, звернувся письмово до новообраної ради, просто не втрачати на це час. Щодо виступу вже практично колишнього спікера висловились і в партії «Слуга народу». Запевнили, що підтримують будь-яке рішення Андрія Парубія, незалежно від того, виступатиме він у залі або ж писатиме листи. Представники підготовчої депутатської групи стверджують, з 5 попередніх засідань це було найрезультативнішим. Окрім того, представники більшості політичних сил поставили собі за мету – вирішити всі спірні питання до 27 серпня. Аби розпочати роботу в новому парламенті уже без суперечок. Юлія Жешко та Юрій Романюк. Подробиці. Телеканал «Інтер». Транзит російського газу через Україну від початку 2020 року, ймовірно, не буде, заявив директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко в інтерв'ю «Радіо Свобода». Якщо контракт з Росією не буде продовжено або запрацює «Північний потік-2», українські газотранспортні системи діятимуть у реверсі, тобто у напрямку із заходу на схід. За словами експертів, у разі припинення транзитних відносин з Росією, Україна втратить 3% ВВП. Базовий варіант полягає у тому, що з 1 січня 2020 року транзиту російського газу через територію України не буде. Це означатиме, що система має бути повернута, так званий фізичний реверс, вся система в межах української ГТС. Газотранспортна система зможе забезпечувати всіх споживачів України достатньою кількістю газу. Взагалі ліквідувати «Нафтогаз» пропонує нардеп Сергій Каплін. Кошти, які громадяни переплачували через завищені тарифи, повернути населенню. ВО голови парламентського комітету з питань соцполітики впевнений, нинішні тарифи економічно не обґрунтовані. Україна за видобутком газу є другою у Європі. Запаси, переконує нардеп, можуть задовольнити потреби населення у дешевому газі. «Нафтогаз» є колекторною компанією Міжнародного валютного фонду.
Це рекетир номер один в Україні. Спочатку вони завищують мінімум в 3-4 рази вартість українського газу, собівартість якого 2 гривні, а вони вам продають по 8, 10, збираються по 12, 16 продавати за куб. І тому я вважаю, що єдиним можливим рішенням цієї проблеми є ліквідація «Нафтогазу». Підготуватися до зими та ще й відчутно зекономити пропонують постачальники газу. Для цього запустили спеціальну програму закупівлі блакитного палива «Твоя енергонезалежність». Вона дозволить закупити газ на зимовий період за літніми цінами. Більше подробиці у матеріалі. Зима близько. І готуються до неї по-різному. Хтось утеплює будинки, дехто планує економити. Однак до цієї зими з'явиться нова опція. Вперше споживачі можуть закупити резерв газу на опалювальний період. Але ціна зафіксована за періодом літнім. Як вважають у компанії «Нафтогаз», така схема допоможе українцям зекономити на платіжках до 25%. Ціна газу просіла. Якщо ми подивимося на ціни, 5,5 тисяч. Такой цены на газ никогда не было за 1000 кубов. В прошлую зиму это было 8-8,5 тысяч. Тож як оформити знижку? Придбати газ можна через інтернет в особистому кабінеті споживача. Є й альтернатива – прийти в будь-який центр обслуговування споживачів природного газу. З Фейсбуку я узнала, що стартує акція «Купи газ по літній ціні». Пенсіонерка Каріне Рафаелівна прийшла до центру обслуговування клієнтів «Харківміськгазу», щоб дізнатися про деталі акції. Жінка живе в приватному будинку з газовим лічильником. У «Харківміськгазі», кажуть, вона може вже зараз викупити собі потрібну кількість палива за літньою ціною. При обращении в ЦОК человек нам в заявлении указывает объемы, которые ему необходимы для объемы, необходимые в отопительный сезон. Ему сразу же выписывается счет на эти объемы по акционной цене. І до 25 сентября ці об'єми повинні бути оплачені. Користуватися викупленим газом можна лише з 1 жовтня до кінця березня. Пенсіонерка вже порахувала, скільки зможе заощадити. Для моєї сім'ї це економія буде. Ми так посчитали, 20-25% десь економія бюджет буде. І от вирішила цю акцію купити газ. Ну, 6 місяців я знаю, що буду по літній ціні оплачувати і економлю бюджеті, і цим я буду себе застрахувати. Щоправда, є й певний ліміт. Купити можна до 25 тисяч кубічних метрів. Однак цього об'єму більш ніж достатньо, переконують експерти. В середньому, за їхніми підрахунками, приватний сектор використовує не більше ніж 8. Хоча кожен може й самостійно підрахувати свої потреби в блакитному паливі. Інформація про споживання за минулі опалювальні сезони доступна у центрі обслуговування клієнтів. Для споживача ми бачимо, що це 100% виграш, тому що навіть у випадку, якщо ціна буде зменшена протягом жовтня-березня наступного року, все рівно буде, тоді споживач буде закупляти газ по нижчій ціні, яка буде встановлена Кабінетом міністрів. Проте, якщо ціна буде збільшена, то ціна фіксується зараз станом на 1 жовтня, і буде споживатися протягом цілого періоду. Якщо ви візьмете участь в цій акції, газ буде коштувати без транспортування 5,99, помножити на 300 кубів в середньому і помножити на 6 місяців. Складає 10 782. Але в цю ціну іще не входить послуги доставки і транспортування. Тобто в середньому у вас буде економія 25%. Дізнатися про нову акцію вирішила й Галина Бринчак. Мобільний центр «Івано-Франківськгазу» приїхав сьогодні до її села. Жінка мешкає в приватному будинку, опалює його газом. Каже, з острахом чекає зими. Підрахувавши вигоду, вирішила й собі замовити. Вона вигідна. Йду зараз оформляти. Мені прорахували, в мене є відсотки, якась економія виходить з цього. І коли навіть газ підросте в ціні, в мене залишається це саме, стабільність якась. Закупити персональний запас газу можна лише протягом місяця. Акція триває до 25 вересня. Скористатися нею може будь-хто, окрім боржників. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці – телеканал «Інтер». До новацій готується і в МВС. Там сьогодні звільнили одразу кількох очільників в областях, а також ліквідували Департамент захисту економіки Нацполіції. Хто ж втратив посади, як розслідуватимуть фінансові злочини, з'ясовувала Ірина Баглай. 4 очільників обласних управлінь Нацполіції звільнено. Причина – низький показник розкриття злочинів та недостатня співпраця з місцевою владою. Є суттєві нарікання до керівників слідуючих головних управлінь. Львівської, Закарпатської, Запорізької, Житомирської областей.
Я готовий прийняти кадрові рішення. Із рішенням про кадрові зміни вирішили не зволікати. Тут повинна бути відповідальність, і ці керівники повинні знайти іншу працю. Я думаю, що я очікую від вас, Сергій Миколаївич, відповідних подань до кінця сьогоднішнього дня і пропозицій по кадровому складу по цим областям. Ліквідували сьогодні в МВС і цілий департамент. Він займався справами, що стосуються захисту економіки. Попри успішність цієї структури і високі показники розкриття. На сьогодні в Національній поліції у нас працює досить ефективний підрозділ департамент захисту економіки. Проте на сьогодні в державі вкрай гостро постає питання створення єдиного органу, який буде опікуватися боротьбою з фінансовими преступленнями. Керівництво МВС підтримало присутнє на засіданні міністр фінансів і закликало до такого ж кроку інші силові структури. Я думаю, що від того, наскільки злагоджено ми всі спрацюємо, наскільки ті фахівці, які тут вміють і знають, що треба робити в СБУ, наскільки ми зможемо швидко зібрати в нову службу, найкраще, що є у всіх наших службах, і залучити нових людей, буде залежати, чи дійсно ми зможемо дати українському бізнесу найголовніше – рівні правила гри і підвищену конкурентну спроможність. Скорочення торкнулося прикордонної служби. Щоправда, це стосується генеральських посад, а попередній штат новопризначений очільник назвав безпідставно роздутим. Ми розпочали з оптимізації центрального апарату Держприкордонної служби України. По-перше, з 15 існуючих департаментів адміністрації створено 5. Загалом кількість самостійних структурних підрозділів скорочено на третину. Кількість генеральських посад зменшено на 21%. Також на колегії повідомили про запуск нового проекту. Оцінювати роботу правоохоронців тепер будуть за допомогою незалежного соцопитування. Яка компанія це робитиме, вирішать під час тендеру. Ірина Баглей, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. І ще одне ноу-хау цього разу у судочинстві. В Одесі за новою адресою відкрився 5-й апеляційний адміністративний суд. Він обслуговує жителів Одещини, Херсонщини та Миколаївщини. Які інновації там пропонують, бачив Андрій Анастасов. Із застарілих приміщень на вулиці Софіївській в Одесі 5-й апеляційний адміністративний суд переїхав на проспект Гагаріна. За сучасними стандартами тут відремонтували 2 будівлі загальною площею 7 тисяч квадратних метрів. Між ними зробили критий перехід. Передбачається, що саме по ньому судді прямуватимуть до залів засідань. Це так звана концепція окремих потоків, розповідає автор ідеї, голова суду Олександр Джабурія. На самом деле це абсолютне ноу-хау. Я нігде не бачив таку ідею. Судді осуществляють правосуддя, готуються к ділам в окремому офісі. Сторони по ділу приходять в другий офіс. Вони не можуть ні при яких условиях пересечься і вступити в позапроцесуальний контакт. Це головна фішка нашого суду. В оновленій будівлі багато інших інновацій. Це і сучасний контроль режиму допуску, діджиталізація документообігу. Є тут і кімната медіації, де опоненти можуть вирішити спори без втручання суддів. Крім того, просторі зали та система розпізнавання облич. Це дисциплінує потенційних скандалістів. Вся ця реконструкція відбулася за сприянням Державної судової адміністрації. Змінами задоволені. Тут 100% забезпечений доступ людей з інвалідністю. Вже практично доходимо до електронного суда, який всіх на устах, єдиної інформаційної телекомунікаційної системи. Тобто процес іде. Урочисту церемонію відкриття суду почали з підняття державного прапору. Народний депутат Микола Скорик вважає символічним те, що подія відбувається в таке знакове для країни свято. Я вітаю суддів і вітаю громадян в плані того, що в цій будівлі, я впевнений, буде забезпечене право на справедливе судочинство. Я дуже вдячний працівникам 5-го апеляційного суду за те, що вони змогли забезпечити і на президентських, і на парламентських виборах законність і дотримання діючого українського законодавства. Саме завдяки, багато в чому завдяки працівникам адміністративного суду, Одеська область не була в лідерах в державі щодо порушень виборчого законодавства. Після урочистого відкриття на подвір'ї суду учасники заходу висадили дерева. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.
20 молодих українців сьогодні отримали нагороди від Кабміну за активну громадську діяльність у регіонах. Серед них – спортсмени, підприємці, лікарі та айтішники. Прем'єр Володимир Гройсман вручив їм пам'ятні медалі та грошові премії по 50 тисяч гривень. Він закликав українську молодь активніше долучатися до управління державою. Каже, це допоможе динамічно розвивати країну. Це шлях, який ви проходили не один день. Ви формували ідеї, гуртували навколо себе людей, реалізовували ці ідеї. Ви несете цінності в суспільство, що є дуже важливо. В багатьох сферах, які є дуже важливими для сталого розвитку нашої держави. І тому я вважаю, що попереду, в нашому майбутньому, а майбутнє, як завжди, починається завтра, ви маєте відігравати ключову роль. З британським акцентом прем'єр Борис Джонсон та інші лондонські політики заговорили українською. Як це було, почуєте після реклами, дочекайтеся. Стрілянина в центрі міста застрелили посеред білого дня. Такі заголовки дедалі частіше з'являються в українських ЗМІ. Неконтрольований обіг зброї призводить до того, що мало не щодня в когось влучає куля, і ось черговий випадок. І досі з кулею в боці восьмирічна лайка на прізвисько Джена. Собаку прооперували, втім кулю лікар виняти не зміг. Тут видно на знімку, що куля ось зверху, десь біля третього, правда, ребра. Ми зробили операцію першу, а через 2-3 дні ветеринар нам пояснив, що краще, щоб зійшов набряк, щоб ми могли місцево незагальний наркоз робити, бо вона старша вже і важко наркоз перенести. Поранення собака отримала на прогулянці з господарем. Я ввечері після роботи прогулювався зі своїм псом. Я почув, що два постріли, такі як з пневматики, щось таке. За другим пострілом моя собака заскавчала. Юрій переконаний, стріляли ось з цього будинку. Вийшов такий чоловік, потиснув мені руки і руку сказав, що це я не стріляв у вашу собаку, я стріляв в іншу сторону, я стріляв по коробках чи по шпаківнях. Чоловік, якого звинувачують у стрілянині, телефоном заперечив нам свою причетність до інциденту. Мене звинуватили в тому, що я стріляю в собаку. Хоча в мене ніякої зброї нема, не було, в принципі, ніколи. Те, що зараз про мене говорить, і те, що людина зараз займається розповсюдженням хибних і неправдивих свідчень в мою сторону, за це теж є адміністративна відповідальність. Власник собаки вже написав заяву до поліції. Там відкрили кримінальне провадження, проте притягати до відповідальності поки не знають кого. На сьогоднішній день поки що невідомою особою було поранено тварину. Після встановлення даної особи буде їй повідомлено про підозру, це жорстке поводження з твариною. Якщо правоохоронці зможуть довести те, що стрілець жорстоко поставився до тварини, йому загрожує обмеження волі на 3 роки. Проте українські зоозахисники сумніваються, що справа дійде до вироку. Справи до суду в Рівному і в Рівненській області, в Здолбунівському районі по іншим злочинам жодного разу не відбулось. У нас є велика прогалина, відсутність ветеринарна експертиза, яка могла би дати заключення щодо того, що це було жорстоке поводження і яке могло лягти в основу акту звинувачення для суду. Після поранення собака вже трохи оговталася. Її готують до наступної операції. Тим часом господарі тварини вимагають справедливого покарання для стрілка. Бо ж випадків неконтрольованого застосування зброї за останні роки в Україні побільшало. І якщо цього разу поцілили у собаку, наступного разу можуть влучити в людину. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. США потерпають від серії кібератак. Вже півсотні міст постраждали від вірусу здирника, і багатьом з них довелося відкуповуватися. Як діють хакери, чи можна від цього захиститися, з'ясовував Дмитро Анопченко. Балтимор під Вашингтоном, Олбані в штаті Нью-Йорк, Ларедо у Техасі. Хакери атакують невеликі американські міста, де робота місцевих служб повністю залежить від справності їхніх комп'ютерних систем. А коштів на кіберзахист не так і багато. І виводять з ладу комп'ютери, які використовують місцеві мерії, суди, лікарні і навіть поліцейські відділення. Якщо атакований шпиталь, це без перебільшення питання життя і смерті, адже в комп'ютерах дані про пацієнтів, їх лікування, розклад операцій, рентгенівські знімки і томограми. Судові засідання теж скасовують. Документообіг весь електронний, якщо комп'ютер завис, жодну справу не заслухати. І постраждалих міст вже майже півсотні по всій Америці.
У всіх цих випадках використовували один і той самий вірус-дирник. Місцеві чиновники приходять на роботу і бачать, що всі їхні комп'ютери заморожено, файли зашифровано, ну а на екранах одне і те саме попередження. Якщо не заплатите гроші протягом 24 годин, то всі дані будуть стерті. І платять у криптовалюті, щоб отримувача не знайти. Організатори цієї схеми вже заробили мільйони доларів. Наприклад, тільки влада містечка Лейк-Сіті у Флориді віддала хакерам 460 тисяч, зрозумівши, що самостійно боротися з вірусом їм буде ще дорожче. І це правда. У Балтиморі вирішили не платити викуп і найняти фахівців для видалення вірусу. Так ця робота обійшлася місту в 5 мільйонів доларів. В Атланті хакери вимагали 50 тисяч викупу, а відновити комп'ютерні системи самотужки для міської влади обійшлося би в 17 мільйонів. Ті гучні поодинокі випадки вже об'єднали в одну справу. Її розслідують і ФБР, і фахівці із боротьби із кіберзлочинністю. І за однією з версій, хакери, які здійснюють атаки по всій Америці, можуть перебувати у Східній Європі і конкретно у Росії. У всякому випадку про це свідчать IP-адреси, з яких здійснювалися атаки і які вони намагалися всіляко приховати. А найбільша проблема, що якогось рецепта, як не стати новою жертвою кібершахраїв, силовики дати не можуть. А ще невідомо, в яких містах США комп'ютерні системи вже заражені цим вірусом. І він просто дрімає до моменту, поки кібераферисти не вирішать атакувати, вчергове паралізувавши роботу і вимагаючи гроші. У ФБР радять жодних переговорів зі здирниками, але часто жертви кібератак все ж воліють заплатити і намагаються зберігти ці випадки у таємниці, побоюючись за репутацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». П'ятниця заради майбутнього. Сьогодні школярі та студенти у різних країнах вже традиційно виходили на так звані кліматичні демонстрації. Рік тому рух започаткувала звичайна школярка зі Швеції. Хто вона, чого вимагає та навіщо перетинає Атлантику на яхті, знає Тетяна Логунова. На свій перший протест Грета Тунберг вийшла сама. Нікому невідома школярка з виготовленим власноруч плакатом замість занять увесь день просиділа під стінами парламенту у Стокгольмі. А у соціальних мережах написала, приходитиме до Риксдагу щоп'ятниці. Аж поки уряд її країни не почне виконувати Паризьку кліматичну угоду. Через тиждень до Грети приєдналися перші однодумці. Уже за кілька місяців акцію підтримала молодь у інших європейських країнах. А через рік її ініціатива перетворилася на міжнародний рух. П'ятниці заради майбутнього. Разом із Гретою шкільні заняття тепер щотижня прогулюють сотні тисяч підлітків у різних країнах світу. Вони виходять на протести і закликають уряди своїх держав захистити клімат. Одиночний пікет став потужним рухом, з яким змушені рахуватися світові лідери. Від політиків молодь вимагає ефективніше боротися зі змінами клімату і утримати глобальне потепління на рівні 1,5 градуса за Цельсієм. Для цього пропонують скоротити обсяги парникових газів, відмовитися від вугільної енергетики, скасувати субсидії на викупні енергоносії і запровадити податок на викиди вуглекислого газу. Ми, молоді люди, не врятуємо цей світ, бо немає часу чекати, доки станемо дорослими. Діяти треба зараз. Ми ті, хто буде тиснути на політиків, які при владі. Ми робитимемо це, доки не переконаємося, що вони відвернуть загрозу і збережуть світ для майбутніх поколінь. Грета Тунберг уже говорила про клімат із Папою Римським, виступала на форумі в Давосі і на засіданні Європарламенту. А вже незабаром її слухатимуть делегати кліматичного саміту ООН. До Сполучених Штатів через Атлантику Грета разом із командою пливе на яхті, обладнаній сонячними панелями та підводними електротурбінами. Стартували з Великої Британії трохи більше як тиждень тому. Я не вказую нікому, що робити. Вирушаю у цю подорож, бо сама цього хочу. Небагатьом випадає така нагода, тож мушу нею скористатися. За цю подорож Грету вже розкритикували. Журналісти дізналися, що коли яхта прибуде у Сполучені Штати, капітан повернеться в Європу літаком. А на зміну йому прилетить новий екіпаж, який перевірить яхту і поведе її назад. Виходить, було б значно екологічніше, якби на саміт і назад злітала тільки Грета. Представники руху «П'ятниці заради майбутнього» назвали ці закиди дешевими. Мовляв, головне – символізм. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Прем'єр Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон став одним із багатьох британських політиків, які записали привітання із 28-ю річницею незалежності України. Відеоролик підготували в українському посольстві у Лондоні. Про що казали? Світлана Чернецька з британської столиці. Українські дипломати в Лондоні вирішили зробити незвичайне привітання до Дня Незалежності. І для цього змусили говорити українською визначних британських політиків. Серед них члени Палати лордів та Палати громад парламенту, колишні міністри оборони та культури та сам прем'єр-міністр Борис Джонсон. Слава Україні! Це вперше в історії голова уряду Великої Британії заговорив українською. Борис Джонсон одразу ж відгукнувся на пропозицію українського посольства. Щойно йому подзвонили з проханням, сказав «приїжджайте». Політики продекламували вірш «Україна» Тараса Петрененка. Він більш відомий як пісня і часто вважається неофіційним гімном країни. Ну, насправді ми хотіли зробити щось особливе, щось надзвичайно символічне, таке, що ніхто ніколи не робив у світі. І прийшла ідея, спочатку ми думали про пісню, але виявилося, що це занадто амбіційна ідея, але, до речі, ми резервуємо за собою право на майбутнє. Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Для Джона Віттінгдейла українська мова не така вже і екзотична. Ні, він її не знає і цей текст завчив на пам'ять. Але неодноразово чув українську, коли відвідував Київ та прифронтові міста. Колишній міністр культури, він чи не найактивніший лобіст українського питання у британському парламенті. Мені така ідея здається чудовою – об'єднати всіх друзів України в британському парламенті і в такий спосіб висловити нашу підтримку Києву. Спершу мені довелося трохи потренуватися. Я репетирував щоранку на роботі. Мені допомагали колеги, які знають російську. Українська не всім далася легко. Рядки заучували на слух і записували по кілька дублів. Але старався кожен. Приміром, екс-міністр оборони Майкл Феллон добився спеціального дозволу, щоб відзняти у внутрішньому дворі британського парламенту. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто у світі жити, поки живеш. Усе від зйомок на камеру і до монтажу відео – робота самих дипломатів. Кажуть, довелося на ходу вчитися, але результатом пишаються. Коли ми вже почали записувати, то в мене був лише один жаль, що Тарас Петрененко написав занадто короткий вірш, тому що настільки багато було бажаючих, що нам довелося навіть вибачатися і відмовляти. Але я вважаю, що це... Знаєте, той факт, що вони британські депутати настільки швидко погодилися це зробити і були такими привітними і по часу, і по місцю, це означає, що у нас надзвичайно багато друзів. Дійсно, у цьому ролику немає жодної випадкової людини. Кожен із учасників переймається долею України та намагається допомогти. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Коли штурмуватимуть сумнозвісну американську секретну базу «Зона 51», чи стоятиме вежа Трампа на вулиці Обами та який апарат здивував гостей виставки у Пекіні? Про це та іншим далі в нашому огляді. Над швидкими темпами вигорають ліси Амазонки. Цьогоріч зафіксували рекордну кількість займань у регіоні, майже вдвічі більше, ніж торік. Ситуацію пояснюють політикою президента Бразилії Жаїра Болсонару. Мовляв, він закликав лісорубів і фермерів очистити землю від дерев, щоб вирощувати там худобу. Не краща ситуація і в сусідній Болівії. Приблизно 70% департаменту Санта-Крус, найбільшого в країні за площею, у зоні максимального ризику через лісові пожежі. А от на іспанському острові Гран-Канарія ситуація вже стабілізувалася. Ліси там палали майже тиждень. У Нью-Йорку перекрили міст Джорджа Вашингтона, один із найбільш завантажених у світі. У поліцію надійшло повідомлення про підозрілий предмет на другому ярусі. Поки перевіряли інформацію, транспортний рух зупинили на верхньому та нижньому рівнях. Автівки вишукувалися в довжелезні черги по обидва боки. За кілька годин з'ясували, підозрілий предмет виявився звичайною трубою.
Біонічний птах злетів у повітря на міжнародній конференції робототехніки у Пекіні. Відвідувачі були у захваті. Безпілотник у вигляді чайки створив німецький виробник автоматики. SmartBird зроблена із найлегшого матеріалу і важить усього 400 грамів. Вона може злітати, маневрувати в повітрі і приземлятися. Для вибору траєкторії польоту крилатий дрон використовує GPS-навігацію. В апарат вбудована камера, яка дозволяє з землі стежити за тим, що відбувається у повітрі. Взяти штурмом секретну військову базу у штаті Невада, зону 51, готуються десятки тисяч американців. Це місце вже багато років є об'єктом численних конспірологічних теорій. За офіційними даними, там розробляють експериментальні літальні апарати. Але деякі люди упевнені, на базі зберігають тіла представників позаземних цивілізацій і летючу тарілку. Втомившись від секретності, американець Меті Робертс створив на Фейсбук групу. Там запропонував користувачам 20 вересня штурмувати об'єкт. Погодилися на це уже 2 мільйони людей. На карті Нью-Йорка може з'явитися вулиця імені Барака Обами. І не просто якась, а 5-та авеню, де стоїть Трамп Тауер. З такою вимогою до хмарочоса чинного президента вийшли десятки людей. Активісти озброїлися плакатами «Ласкаво просимо на Обама Авеню» і «Слався лідер, а не страшний твіттер». І вирішили справою підтримати онлайн-петицію, яка вже зібрала понад 437 тисяч підписів. У мерії Нью-Йорка кажуть, що хоч і поважають колишнього президента, але ідею з перейменуванням не підтримують. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.